Доброго мирного дня вам. Нова звичайно. Вітаю вас. А схожа на ту, яка вже в нас є, звичайно. Дуже схожа. Одне й те ж саме постійно. День у день одне те ж саме. Одне те ж саме і приманки не випадають аналогічно. Ключі якісь. А завтра одне те ж саме міфічне буде. А в наступну п'ятницю одне й те ж саме нова локація буде. Нічого нового, нічого корисного, нічого цікавого. Доброго дня і вам ще раз всім. Легендарна тут ще висить. І ліцензію нема на чому шукати. Недавно тільки звичайно було. І знову нова. Стара ще не встигла. Як воно там називається? Антіаст. Двоплямистий якийсь там квест. Буде випадати абсолютно все непотрібне і великих розмірів. Те, що потрібно, не буде ні в яку випадати. Абсолютний рандом. В дужках. Губан. Що то у нас за губан? Це не знаю, що краще й палити. Або звичайно, або рідкісно. Ліцензію. Нормальні такі ліцензії випадають. А є доцільність взагалі тягати? В квесті там вимагають мінімум 5+. Чотири. 3. 5 немає. Дивно. Другу подію вже так роблять. І в той же час так накручують ліцензії. Дивіться, що відбувається.
обертати на рідкісні. Можливо, звичайних буде більше падати. Але так як у мене дуже багато міфічних, епічних ліцензій, то звичайні і рідкісні дуже мало випадають. Ланцюг у нас сьогодні. А ланцюг багато не візьмемо. Дуель скасувати і видалити. 7,7. Чому ти не попався мені в другу дуель? 22. Мало. 9 зірок. Нова. Антіас якийсь. Двоплямистий. 38. Вудка, ліцензія, дерево прокачано. Хороші показники. 4 з 50, ото мій буде самий більший показник. 4 коробки з 50. 3 підряд дуелі. Ну, вже сильніший суперник попадає. Третій взагалі будуть реви, як завжди. «22. Ма-А. Таке ім'я є? Спочатку прочитав Міа. Ма-А. Цікаво. Шість з 50. Дивну дуелі зробили. Підбираються суперники такі собі. 23. Ну, в тебе така мордочка хитренька. Зараз будеш дивитися, що я там зловив, а потім сам будеш тягати. Якісь дуелі є. Приманок зовсім не дають. Це за легендарну прошу. Навіть в 100 не попав. Це тим, хто намагається відкривати якомога більше локацій
прокачуватися якомога швидше. От уявіть, в мене максимальна прокачка була легендарною. І я навіть не втрапив в 100 в рейтинг. При максимальній прокачці легендарної. Навіть в 100 не втрапляю. А ви біжите, поспішаєте якомога більше локацій відкрити. Незрозуміло для чого. Дивні якісь такі приманки випадають. Що тут обирати? Завжди такий вибір дають, там де і те потрібно. Навіть тут дурять на таких дрібницях. Все, більше нічого і не буде. Поєдинки тут буде, як завжди зараз. Відразу гроші попалися. Перший рівень, взагалі мови ні про що не може бути. Перший рівень звичайний. Мені цей язик вже попадався. Це той самий гравець, або це інший гравець. Язик. Або зараз багато хто почав язик показувати. Навіть рекорд. На перший рівень рекорд. Це взагалі можливо таке? І сонар 70%. Сонар 70, дерево 25 і не вистачає 5% до 100. А це яка? Чому без перекладу? Власники гри. За що гроші дерете? Дивлюсь, дотягти до 5-го рівня мало ймовірно вийде. З цієї звичайної. Приманок взагалі не дають. Я на обмін, але поки не можу давати. Олег, рейтинг 5, легендарна. Перлини повинні відбитися тобі там за рейтинг. Третій рівень, ого. Все можна закінчувати на сьогодні. Третій рівень, звичайний, оце щастя. — 23. Якісь бочки збираємо. Діжка. Діжка. Гроно винограду. Гроно. Що за слово таке? Гроно. Ми кавказці якісь.
тебе вже 12 рівень звичайний. Ксідада. Майже як Xiaomi. Як цікаво почали грати суперники. Спочатку дивляться, як опонент буде грати, а потім самі починають. Несправедливий підбір суперників в поєдинках до такого змусив. — 25. То вже дуже багато. От постає питання, якщо всі сильні суперники грають між собою, з ким грають слабкі суперники? І їх не видно ж ніде, цих слабких суперників. У мене той же 4-й рівень в грі. І він також постійно зустрічається. 200 плюс, 300 плюс суперники. З ким грають слабкі умовно суперники, якщо їх в грі взагалі немає? З ким вони грають? Дві загадкові ліцензії. По 4 діжки будуть нам в кожному отворі. Діжки дають, а приманки не дають зовсім. Тут вже будуть вимагати 30, а тут 28. 4-й рівень. Ну, до 5-го якось з горем пополам можна дотягти. Буде. Далі невідомо, до 5-го можна. Нагадаю, до 5-го дотягну, а потім вже якось почну обмін. Раніше 5-го обмінюватися, ну, так собі. Ну, от гра довела до якого становища. Мрієш докачати, звичайно, до 5-го рівня, і це вважається наддосягненням вже. І цей опонент спочатку дивиться. Ну, видно який. Люба опонент. Тут квиток куплений, а на звичайні, ну, за звичайну тяжко щось сказати. Також схоже на донат. Квиток без варіантів, 100%. На епічній. Дві загадкові.
Перші золоті медальки. Всі суперники, як на підбір, трапляються. В тебе ж перші золоті медальки, і ти чекаєш, що буду я ловити? Оце ти кумедний. Ще й таке буває. «31» можна потягти на 4-й рівень? Можна, але дуже багато піде ресурсів. Та й епічна в золотих медальок дуже велика. Нема доцільності тягатися. Перша. Ця універсальна. Ця перша. Дві загадкові ліцензії. Стандарт. Золоті медальки. Не перші. Рейтинг 10. Чому висимо? Легендарна. Це гра нам підсунула цю легендарну. І як так гра підсовує ті приманки, які менш прокачені? Могла ж підсунути приманку, яка в мене максимальна. Прокачка. Ні, підсунула першу легендарну. А звичайно буде? В тебе немає звичайної? Таке може бути? До сих пір може бути таке. Гравець старий, старіший за мене, скоріше за все. І при цьому не ловиш рибу без приманки. Ну це ти здивував. А без приманки може попастися ще більше, ніж з приманкою. Дадуть до 5-го докачати? Не дадуть. Ну що в мене там з суперзарядами? Однакові суперзаряди. Можливо, щось цікаве залетить. Два поспіль потрібно виграти.
Fight, Fishing. Щось було там написано. Спалив звичайні суперзаряди. Наживки. На попередній звичайній. Так нічого й не попало. Ганявся за якимсь рекордом. 5 наживки пішли, а рекорд таки не прийшов. Відстійні суперзаряди, як завжди. Зависла гра, уявіть собі. Та жесть. А бувало і таке, граєш, а воно зависло і все. І великий турнір, так, і поєдинки, і дуелі, і битви. Якісь рекорди прийшли. Дайте мені 5-й рівень. Як той казав, дайте мені склянку води солодкої, і я буду абсолютно щасливий. Так само і я. Дайте мені 5-й рівень. 36 вже вимагають такі рекорди. Беру посилювачі. Жетонів вже дуже багато. Вже зайві жетони. Так, дали 5-й рівень. Можу почати обмінюватися. Посилювачі ще раз. $39. Майже як у мене. Дві загадкові. Де постійно беруть приманки? Кожного дня. П'ятий рівень. Це може бути і 15 зірок на 5-й рівень. Які 13, ще 12 навіть немає. А які там завдання? Чому воно все закрите? 32, а там скільки було написано? Зараз допишу відео, почну з вами обмінюватися. Час не втрачати. Поєдинки вже всі закриті. Квест тільки дає закривати події. Всі завдання пов'язані з квестом.
Не хочу четверту застосовувати. А можливо потрібно застосувати четверту. І от як так, 5-й рівень звичайної дає менші рекорди, ніж були на 4-му. $32. До сих пір 11 зірок. Добре, так. Всього 2 приманки. Набагато менше посилювачів піде. Схоже, це топчик. Зараз він буде тут такі 40к рекорди показувати. Ні, не показує. $12 зірок. Якщо у нас 12 зірок 33 793, то які ж там 13 зірок вже будуть? У мене обмін вже відкрився. Зараз не буду втрачати час. А там менше рекорд залишився, більший точніше. 36, то вже 100%. 13 зірок. $39 по стандарту тягають. І сонар не 100%. Часу вже багато. Дарма застосував 40х на 5-ту приманку. Елітні як залітають. Потрібно було вже дотягти до 6-го. Поспішив. Не вистачає. А далі все одно завдання стоїть більше рекорди. Навіть якщо зараз візьму потрібний рекорд, далі то не вистачить. Елітно, це ж потрібно такі не рекорди. 11 зірок, елітна суперзаряд. Так, припиняю. Пішов обмінюватись.